Валерій Коновалюк, народний депутат від партії регіонів. Ми продовжуємо розмову в студії. Доброго вечора, Валерій Ілліч. Добрий вечір, щиро вітаю всіх. Як розцінюєте повідомлення про те, що безстрокові акції заборонені, і про те, що сьогодні вночі можуть бути взагалі прибрані намети і там, де люди організовують, власне, ці всі акції? Ну, давайте так. Я розумію, що навколо справи Тимошенко сьогодні дуже багато различних пліток і различних позицій. Але є достатньо авторитетно відома журнал Financial Times, який пише, я цитую, «Україна внедрила більше реформ, які від неї требував Європейський Союз за останній рік, чим за все правління предыдущих лідерів. В Україні до сих пор существують сбалансированные медиа и оживленные политические дебаты на телевидении. Регулярные уличные протесты свидетельствуют, что право на собрание сохраняется, что гражданское общество продолжает активно функционировать». Ну, тепер ці протести можуть бути нерегулярними, бачите? Ні, я розумію, що сьогодні виключно це і є мета Юлії Володимирівни. І, по-перше, я хочу вам відверто сказати, що я не бажаю будь-кому опинитись за ґратами, тому що свобода для людини є це... Знаєте, одна із головних цінностей. Тому питання, яке ми дуже добре знаємо Юлію Тимошенко, і шлях за останні 15 років привів до того рішення судді Кирєєва, який оголосив про зміну запобіжного заходу. Чому? Тому що, ви знаєте, не президент Віктор Янукович радив її так себе поводити і перетворити судове засідання дійсно в фарс. А на кого це все розраховано? А якщо дійсно, Юлія Тимошенко буде за ґратами і її привозитимуть із СІЗО до Печерського суду, судове засідання не може бути перетворене на фарс? А уявіть собі, Сполучені Штати Америки або Велика Британія, коли там, наприклад, хтось би запізнився на початок засідання суду. Або якщо б фактично впродовж судового засідання хтось брутально образив суддю, що було б з тою людиною? Ви знаєте, мені, наприклад, важко уявити, щоб так себе поводив Павло Лазаренко в американському суді. Він не заявлявся своєчасно і вів себе достатньо пристойно, але треба згадати, що і та кримінальна справа була Павла Лазаренко, вона певною мірою пов'язана також з Юлією Тимошенко. І коли викликають прем'єр-міністра Італії до суду, діючого прем'єр-міністра Берлусконі, за епізодом 20-річної давнини, то виникає питання, давайте так, якщо ми сьогодні наголошуємо, що країна є демократичною, то давайте і поводити з повагою до закону і до правосуддя. І до громадян цієї країни. Якраз в цей момент хочемо показати відео, яке було відзняте сьогодні, як поводяться правоохоронці під час акції протесту. Будь ласка. Виконання злочинного наказу. Можете прокоментувати таке відео і вслідом зразу ж питання про те, чи не надто велика загроза силових методів застосування на київських центральних вулицях? Я відчуваю, що всі заходи, вони можуть бути адекватні. І переконаний, що якщо це зараз... Це адекватні заходи, оті, що відбувалися? Адекватні стосовно той ситуації, яка виникає. Дійсно, там, мабуть, правоохоронні органи десь щось перебільшують, але вони вимушені виконувати те чи інше рішення, в тому числі судових установ.
Якщо ви показали б, наприклад, як на День незалежності Сполучених Штатів в Вашингтоні на секвенційному мітингу розігнали тих ветеранів війни в В'єтнамі, то, мабуть, ви не побачили б різниці. І давайте так, ми можемо робити політику на будь-чому, тому що Юлія Володимирівна, вона дуже чудова акторка. І от ця провокація, вона дуже свідомо порушувала кримінально-процесуальний кодекс і так вела себе в суді. І ця провокація, вона розуміє, що ефект буде більше ззовні, ніж внутрішній в Україні. Попередній мій, він казав, що тут влада ненавидить весь народ владу, що арешт в цю хвилину він був для них такою, знаєте, новиною. Хоча Юлія Володимирівна записала звернення і звинувачила вже президента України, що він дав вказівку на її арешт. Але, ви знаєте, мені прикро в тому, що ми сьогодні, перетворюючи все в фарс, дискредитуємо взагалі судову систему. Ми фактично визнаємо, що правоохоронні органи, вони працюють з точки зору неадекватності того, тих політичних процесів, які є в Україні. Чому? Тому що, уявіть собі, зараз судове засідання відбувається навколо колишнього двічі прем'єр-міністра України. Ми розуміємо, що дійсно є, відповідно до нового законодавства, система розподілу справ кримінальних автоматична, але судом мусив сьогодні керувати досвідчений суддя. Ми мусимо розуміти, що підписання угоди, газових угод... Це не про рахунок Юлії Тимошенко щодо досвідченого судді. Ні, я звинувачую, не звинувачую нікого, я кажу, що сама влада сьогодні створює проблеми. Чому? Тому що багато інших, знаєте, справ, які кримінальних справ, де є серйозні порушення і крадіжка бюджетних грошей. От ця інформація, яку я в 2008 році, я в цей час влітку працював над перевіркою Міністерства охорони здоров'я, і тут вся інформація, яка стосовно тих структур, які роками розхищали бюджетні кошти. Тобто ті гроші, які йдуть. Тобто ви зараз підтверджуєте, що у нас якась вибірковість правосуддя? Я закінчу, тому що Юлія Володимирівна, отримавши цю інформацію вже наступного року через австрійський кредит, а він більш-менш майже мільярд гривень, закуповує втричі дорожчі оці апарати штучної дихання легенів. Коли Україна потерпляла від пандемії, коли вмирали вагітні жінки, вона втричі закуповувала дорожче. Тому багато інших справ, які ми могли б розслідувати і доводити кримінальні злочини, які стосуються зловживання корупції. А для цього потрібно працювати більш ефективно правоохоронним органом і не створювати, знаєте, таке дійство, яке сьогодні викликає таку зовнішню реакцію. Валерій Ілліч, ви знаєте, ви неодноразово наводили приклад того, як відбуваються в інших країнах і судові розгляди, і як відбуваються масові акції протесту. Ми також зібрали інформацію про те, як судять політиків в інших країнах. Економічна криза як привід для суду. У лютому цього року екс-прем'єр-міністр Ісландії Гейр Хорде став головним звинуваченим у кримінальній справі. Йому закидали занадто повільну реакцію на кризу 2008. Мовляв, тодішній очільник уряду несвоєчасно застосував заходи, аби запобігти фінансовим потрясінням. Хорде став єдиним членом ісландського уряду, якого притягнули за це до відповідальності. У 2009-му, після фактичного банкрутства країни, він разом з усім своїм урядом пішов у відставку. У березні перед незрячі очі Феміди постав італійський прем'єр і медіамагнат Сільвіо Берлусконі. Його звинуватили у корупції та зловживанні службовим становищем задля просування власних медіа. Однак найбільший резонанс в суспільстві викликали не справи службові, а зв'язок 74-річного прем'єра з неповнолітньою танцівницею. Загалом за Берлусконі 4 судових процеси. Утім, це не заважає прем'єр-міністру керувати країною та вирішувати проблему держборгу однієї з фінансово-проблемних держав Єврозони. За гріхи минулого відповідає перед судом колишній президент Франції Жак Ширак. Вітчизняне правосуддя нагадало йому про помилки на попередньому місці роботи. За 12 років на посту мера Парижа, стверджує обвинувачення, політик створив фіктивні робочі місця для своїх друзів. Крім того, екс-очільнику держави закидають розтрату держмайна та зловживання службовим становищем для власної вигоди. Жаку Шираку загрожує штраф у 150 тисяч євро та 10 років за ґратами. Долю екс-президента суд вирішуватиме у вересні. Доти він вільно пересувається країною. За французьким законом колишній президент навіть не зобов'язаний особисто знаходитися в суді під час розгляду своєї справи. Олена Соколан, «5 канал».
Отже, і в інших країнах також політиків судять, але не садять в СІЗО і не відбувається того всього шоу, яке в нашій країні відбувається. Ну, політики, до речі, так себе не поводять. І я їм навіть можу не обов'язково бути присутніми в суді. До цього сюжету можу додати, зараз триває судовий процес над прем'єр-міністром Болгарії, прем'єр-міністром Хорватії. І це не викликає таке, знаєте, обурення стосовно нашої західної спільноти. І коли я можу задати питання, а чому взагалі, коли йде пряма трансляція, представники дипломатичних західних місій знаходяться в залі суду, якщо це не є тиском на суд? Тому давайте так, ми є незалежна суверена держава, розуміємо, що процес встановлення достатньо складний, але коли навмисно провокується ситуація, то немає іншого шляху, як зміна запобіжного заходу. Валерій Ілліч, у нас лишається практично півхвилини. Я відступлю від теми, запитаю, чому ви сьогодні такі нарядні, і чи не пов'язано це з тими судовими процесами і з діями правоохоронних органів, які зараз відбуваються в країні? Сьогодні 22 роки, коли я закінчив військове командне училище в Москві, і, до речі, ми іноді збираємось, я не так часто одягаю форму, але щоб було зрозуміло, що для мене головним питанням, як і тоді, як для офіцера, є питання гідності і честі. І я взагалі намагаюсь постійно робити українську політику більш моральною і чесною. Тобто зустрічі прямо на п'ятий канал. Спасибі, що сьогодні були в нашій студії. Валерій Коновалюк був у цьому часу. На цьому прощаюся. На все добре.